А вот пошли трещины какие, посмотрите. Вот и вот пошла. Тут поменьше пошла, а это хорошо. Причем она увеличивается у меня. 2 недели назад она була тільки вот до верхньої вот этой части. Вот уже за 2 недели вона сюди пішла. Від народження, а це понад 70 років, пані Людмила мешкає у цьому будинку з гномами, як його називають в народі, на Гончара 4. Але такий його стан на пам'яті пані Людмили і інших мешканців уперше. Почала розходити вот эта часть здания снизу вверх. Сейчас мы немножко спустимся, вы увидите, что по той стене полностью идет движение, по лестничной клетке разрушение, растягивание стен. Влітку 2019 року на першому поверсі вкотре почали ремонт нові власники. Ситуація не нова, але цього разу від ремонту шкоди більше, ніж користі. Тому що вони почали убирати перегородки, убирати несучі колони, убирати несучі, частично несучі стіни. Квартира, яка знаходиться над цим бувшим кафе, почала просідати. Заодно почали балки тягнути вторую частину дому. Комунальне підприємство «Жилсервіс-2» встановило у будинку маячки. Оба маяка эти сразу же, ну, начали движение. То есть, здесь мы видим, да, что нет уже, то есть не сохранилась красная линия. И вот если его так вот трогать, то есть он ходит, ну, как бы ходуном. Те, що стіни справді немає, можна побачити лише через вікно у замкнених вхідних дверях. Вхід на задньому дворі теж зачинено. У суботу ми побачили там працівників і вимкнене світло. Начальниця управління з питань охорони культурної спадщини каже, з приводу цього приміщення приходили, але тільки для попередньої розмови. Офіційно жодні документи не підписані. Але зараз вони оцю несучу стіну, вони її просто зносять. Вони тут поставили якісь укріплення, пробили спочатку дирки, зробили укріплення, а тепер між цими укріпленнями виносять всю цю половину. У них тут все настільки, ну, крихке, що лишній раз без усилення фундамента такі роботи неможливо проводити. І, мабуть, і проєктувальники, інженери розуміли, що роблять незаконно і погано, тому і не підписались навіть. Мешканці будинку на Гончара зверталися і до поліції, і в Державну архітектурно-будівельну інспекцію. Відповідь всюди однакова. Немає, не надано доступу до майданчика будівельного. До мешканців представники власника таки вийшли. Стосовно дозвільних документів про виконання робіт надано, не було зовсім ніяких підтверджень, що це законна будова, законний ремонт. Стосовно того, що чого не допускають, це їх право, це їх майданчик. Ми теж спробували отримати інформацію від самого власника. Наш номер записали та пообіцяли передати далі. А скажіть, будь ласка, як скоро мене зможуть набрати? Я не знаю. Оля Василець, Тарас Іванов та Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу.